Івано-Франківці обурені закликом уряду затягнути паски, у той час як в державі наповну розкошують олігархи. Відтак пропонують тотальну економію розпочати із найбагатших верств, а не вичищати кишені пересічним українцям, які і так заледве виживають. Як уряду заощадити 27 мільярдів гривень, розповіли люди волі, які ініціювали зустріч за круглим столом представників громадськості, студентства і працівників бюджетних галузей. Освіта, медицина, зарплати, пенсії та соцвиплати – ті пункти, на яких уряд збирається зекономити понад 27 мільярдів за наступний рік. А ще 2015-го може стати більше безробітних. Бюджетні установи чекає масове скорочення. Такі урядові плани озвучили в Івано-Франківську. Люди та активісти в один голос кажуть – це аж ніяк не вирішить проблему безгрошів'я. Проте є всі шанси ще більше загострити ситуацію в державі. Проект бюджету 2015 так чи інакше стосується 15-16 мільйонів українців. Він ущемляє їхні права і він залізає в їхню кишеню. Сприяє соціальній напрузі і розхитує ситуацію в Україні. Пенсіонери та студенти в шоці від планів демократичного уряду. Називають їх геноцидом проти пересічних українців. Кажуть, держава і так їх не бавить ні пенсіями, ні стипендіями, а тепер ще й хоче позбавити єдиного доходу. До кінця року наші діди, пенсіонери не доживуть просто. Лікарні годувати не будуть, пенсії уріжуть, ще питання, чи будуть платити. Ми це переживали, коли платили по 50% пенсії згідно такого бюджету. Ми це все вже проходили. Дійсно, ті студенти-освітяни, які вчаться, які є основою нашої держави, майбутньої, економічно потужно розвинені, вони якраз виживають за рахунок цієї стипендії, то я впевнений, що це є досить негативним кроком. Гроші держава знайти може, переконані активісти, щоправда, в інший спосіб, роздягнувши найзаможніших. Для цього достатньо, щоб Верховна Рада прийняла всього 3 законопроекти, які дозволять докорінно змінити ситуацію. Про трансфертне ціноутворення, другий стосується тендерів, при держзакупівлях і зміни до закону щодо оподаткування надр. Сьогодні в Україні велика група товарів не підпадає під загальне оподаткування. Це товари чорної металургії, значить, хімії, гірничо-збагачувальні комбінати, які виготовляють відповідну продукцію, це нафта і газ. Не секрет, що саме ці групи товарів, вони зосереджені в руках тих підприємців, яких в народі прийнято називати олігархами. Загалом проект бюджету на 2015-й з його вражаючим зменшенням соціальних виплат є нічим іншим, як відволікання уваги суспільства, переконаний депутат облради Володимир Грабовецький. За його словами, коаліція може навмисно не прийняти бюджет, щоб уряд розпоряджався коштами в ручному режимі. Я думаю, що, знову ж таки, це абсолютно бюджет не для того, щоб його приймала Верховна Рада, а для того, щоб цей бюджет використати як певну річ, яка відволіче суспільство і буде відволікати суспільство від більш нагальніших проблем, які сьогодні є в державі. Результатом круглого столу стане резолюція, яку активісти планують донести до найбільших міст і районів Прикарпаття, а також хочуть, щоб їх та всю область загалом почули у столиці.